Шановні колеги, доброго вечора. Продовжуємо розбирати запитання, які не зовсім вам вдалося подолати на модульному контролі, тому що ну, хтось доздає, хтось буде щось доповідати на заліку, можливо, попадеться таке питання, а комусь в житті це може бути потрібно. Запитання було із серед складних таке стосовно кубічної сплайної інтерполяції. Які особливості цієї інтерполяції? У нас є багато точок, і на відрізках між цими точками на кожному інтервалі в нас знаходиться своя кубічна функція. Своя кубічна функція. Особливість полягає в тому, що там, де ці дві різні, дві абсолютно різні кубічні функції, там, де ці дві функції зустрічаються, от в цій точці вони мають співпадати з лівого та правого боку, не лише за координатами x, y, але також за першою та другою похідною. Оце принципова відмінність. Але на кожному відрізку ми маємо свою кубічну функцію для інтерполяції. Це є кубічна сплайна інтерполяція. Ну, якщо брати реальне життя, то це відповідає моделі так званого пружного стрижня. Ну, що це? Це... Наприклад, щось таке. Якщо його зігнути, то ну, тут трошки видно, що воно гнеться і так дуже плавно. Ну, можливо, коротенько, треба щось подовше взяти. О, о, є щось подовше. Клас. Але метал дуже жорстке. Можливо, ще щось тут є. О! Це підходить. О, бачите, тут трошки подовже, довше. Бачите. Бачите, ось такий. Оце дійсно пружний стрижень. Ви бачите, як він може вигинатися. Ось такий, як справжній кубічний сплай. Сплайн давати ось такі залежності інтерполяції. Ну все, нехай вам щастить при використанні теорії кубічної сплайної інтерполяції.